Шестеро людей постраждали в Одесі внаслідок атаки дронами камікадзе. Ворог змінив тактику своїх атак. Тепер рашисти не лише запускають безпілотники хвилями, а й скеровують їх на дуже низьких висотах, аби помітити їх було важче. Українським ППО збили більшу частину ворожих машин, втім уникнути пошкодження житлових будинків не вдалося. Про наслідки чергового акту російського терору розкажуть мої колеги далі. Перші хвилини після вибуху. З-під завалів рятувальники дістають постраждалу літню жінку, евакуюють мешканців. У будинку пробитий дах, зруйновані квартири, в тому числі й оселя Вікторії. Все пошкоджено. Повністю все під завалами. Дівчина перебувала у ванній кімнаті, сушила волосся. Як раптом розповідає, атака шахедами. Спочатку один вибух, потім другий. Дуже потужний звук. Одразу ж вимикається все світло і щось падає. Чудом, дивом. Саме там, де я знаходилася, там ніяких ушкоджень. Масовану атаку дронами двома хвилями рашисти здійснили напередодні ввечері та вночі. Безпілотники спрямували на максимально низькій висоті, щоб їх складніше було виявити. Втім, сили ППО знищили над Одещиною 10 шахедів. Знищення передбачає збиття дрону, але він продовжує за інерційною траєкторією часто після збиття нести відповідну загрозу. Так сталося цього разу. З акваторії моря, заходячи на фактично житлові квартали, дрони влучили вже в збитому стані в середмістя і врізалися в багатоповерхівки. В одному районі Одеси уламки дронів впали на двоповерховий будинок, а також поруч з ним. Навколо вибуховою хвилею пошкоджено 13 будинків та школа. Причому вже вдруге. Тиждень тому в цьому ж кварталі від падіння ураженого безпілотника вже горіли домівки та вилітали вікна. Ось де плита, ось мій наступний балкон. Ось немає там, вже нічого цілого немає. Тобто ми щойно зібрали, ось вчора подали документи на відновлення. І зараз ось я чому кваплюся, тому що знову необхідно отримувати документи, щоб знову складати акти і знову подавати на допомогу. В іншому районі Одеси підбитий дрон поцілив у частково заселену новобудову. На 15-му поверсі спалахнула пожежа, сталися значні руйнування, декілька квартир вигоріли вщент. Літній чоловік отримав опіки, його доправили до лікарні. З діагнозом опік полум'ям 1-2 АБ ступеня, 25% поверхні тіла, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння, середньої важкості, опіковий шок. Крім того, під час нічної атаки поранення отримали ще 5 одеситів, але від госпіталізації відмовилися, лікуються амбулаторно. Щодо пошкоджених осель, то міськрада профінансує встановлення вікон та дверей та наразі допомагає людям оформити заявки на державну допомогу за програмою «Євідновлення». Також з'ясувалося, що 3 родини зі зруйнованих квартир потребують відселення. Одразу підключилися наші партнери, фонди, які запропонували і надають можливість безкоштовно проживати цим сім'ям. Але ми розробляємо сьогодні в місті таку програму відселення людей, які потребують це після ракетного обстрілу. Цієї ночі не вдалося уникнути і прямого влучання. Один з ворожих безпілотників поцілив у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі міста. Там через велику кількість легкозаймистих і горючих матеріалів спалахнула велика пожежа. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.